Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Багато позитивних новин ми сьогодні отримали від зарубіжних партнерів. Життя у столиці поступово відновлюється. Сьогодні у Київ повернулися посольства Швейцарії та Фінляндії, а до кінця травня у Києві відновлять роботу 6 комунальних кінотеатрів. Тим часом кілька наших зарубіжних друзів оголосили про нову підтримку України. Японія прийняла рішення надати Україні додаткові 300 мільйонів доларів на гуманітарні потреби. Загальна сума позик таким чином сягає 600 мільйонів доларів. Австралія передасть Україні 14 гусеничних бронетранспортерів та 20 бронетранспортерів «Бушмастер». Загальна вартість допомоги сягає 69 мільйонів австралійських доларів. А польські компанії передали Україні 20 вагонів електрообладнання, які спрямовано на відновлення енергетичної інфраструктури. Міністерство закордонних справ Великої Британії передало на потреби Збройних сил України 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Ще раніше, 30 березня, Міністерство закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії вже надсилало 20 мільйонів фунтів стерлінгів. А прем'єр-міністр Сполученого Королівства Борис Джонсон анонсував передачу Україні важкого озброєння, далекобійних ракет та дронів. Це частина пакету військової допомоги розміром у 1,3 мільярди фунтів стерлінгів. Європейський парламент сьогодні ухвалив рішення про скасування на один рік митних бар'єрів на імпорт товарів з України до країн ЄС. Рішення було прийнято абсолютною більшістю голосів. Крім того, європейський парламент підтримав резолюцію із закликом до ЄС створити спеціальний трибунал для військових злочинців Росії. Палата громад Канади одноголосно схвалила резолюцію щодо визнання масової депортації радянським режимом кримських татар у 1944 році актом геноциду. Відтепер 18 травня кожного року в Канаді відзначатиметься День пам'яті депортації кримських татар. Кілька великих перемог маємо і на кіберфронті. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров зустрівся з президентом з глобальних питань компанії Meta Ніком Клегом. За результатами зустрічі було обговорено перспективи подальшої співпраці компанії з Україною. Зокрема, йдеться про відкриття офісу Meta, більш відомого як Facebook, у Києві, спільну боротьбу з дезінформацією та підтримку платформи United24. А цьогорічний форум Мінцифри «Дія Саміт» пройде на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Михайло Федоров розкаже про розвиток цифрової трансформації та економіки в Україні. Також у заході візьмуть участь міністри цифрової трансформації з ряду інших країн, які розкажуть про діджиталізацію у своїх країнах. Ще одна переможенька у цифровому просторі – харківський кіт Степан отримав нагороду для інфлюенсерів World Influencers and Bloggers Awards. Це своєрідний Оскар для блогерів. А от у Росії справи знову йдуть геть кепсько. З 24 лютого на Росії підпалили вже 11 військкоматів. Останній підпал відбувся 15 травня у будівлі військового комісаріату у Волгограді. Випадки частішають на тлі весняного призову та численних повідомлень про відправку російських строковиків на війну проти України. Адже більшість солдатів Росії вважаються зниклими безвісти. Росіян не тішать і обіцяні Путіним мільйони за смерть військового РФ. Адже більшість солдатів вважаються просто зниклою. А російські солдати тим часом продовжують стріляти собі по ногах, аби живими повернутися з війни. Судячи з усього, ця практика набула такого поширення у загарбників, що вони діляться цим лайфхаком виживання один з одним. Про це свідчить нова телефонна розмова окупантів, яку вдалося перехопити СБУ. Причина таких дій очевидна – загарбники не хочуть бути гарматним м'ясом, а командири натомість кидають їх в саме пекло. Давайте послухаємо, що саме кажуть окупанти. Подберіть оружие чужое, там, украинское. Себе ноги пострелите. Себе ноги пострелите. Ось так, поки рашисти стріляють собі у ноги та стрімко втрачають особовий склад та техніку, наші сили оборони дають жорстку відсіч окупантам та звільняють нові населені пункти. Так, минулої доби на 4 напрямках східних рубежів захисту України російські загарбники пробували вести наступальні та штурмові дії, але всі спроби виявилися безуспішними. А починаючи з 5 травня, підрозділи Збройних сил України звільнили з-під російської окупації 23 населені пункти Харківської області. Такі новини, тож не втрачаємо віру у всіх захисників України та бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!